козацька каплиця – це ескіз Шевченка, який він намалював, вимірявши в вершинах і там в лоптях, яку він хотів бачити у себе на могилі. Ця козацька каплиця була змальована Шевченком не просто як малюнок, а як ескіз для забудови. Це взагалі такий зв'язок поколінь минулого і теперішнього, і майбутнього. Вручну, півтора місяця все робилося, тільки вручну. Хлібчик замішувався, формувався, саджався тільки вручну. У нас не було ні тістоміса, ну нічого не було, окрім бажання. Ми печемо хліб для ЗСУ, ми печемо хліб от в Харків, в Херсон недавно Саша відправив. Донецька область, Харківська область. Деякі до нас приїжджають, дуже багато донатять. Люди їдуть, кажуть, що туризм не на часі, солідарний туризм на часі. Вони приїжджають, вони надихаються цим місцем, вони пробують цей хліб, а головне, вони об'єднуються, допомагають армії один одному. Фактично, ми зараз демонструємо солідарний туризм в дії, тому що ніхто нікого ні про що не просив. Люди почали сюди приїжджати, щоб це все побачити, відчути. Слава Україні! Героям слава!